Це колекція з 4 вишиванок родини Трачуків Марії та Дарії, уродженок села Турильче, що на Борщівщині. За участь у визвольній боротьбі радянська влада виселила їх з дітьми до Сибіру. Вишиванки показує завідувачка сектору зберігання відділу фондів краєзнавчого музею Галина Завіша. Маленькій Марії було тільки 8 років. То була Даруся, вона була з 33-го року. Бачимо, оздобила вона геометричним орнаментом. Сорочка ношена, бачимо, її ходили багато разів в ній. Хоча не завжди була можливість одягнути гарно святково, але українці всюди вирізнялися і хотіли показати, що вони українці. Трачуки перебували на засланні 7 років, каже завідувач відділу новітньої історії обласного краєзнавчого музею Володимир Пукач. Жінки народилися в селі Турильче Борщівського району, і також вони були учасницями визвольного руху 1940-1950-х років. За участь в визвольній боротьбі їх виселили, радянські спецслужби їх виселили на заслання в Хабарівський край, це Курмінський район, і на засланні вони перебували з 1950 по 1957 роки. За словами Галини Завіші, вишивати на засланні українцям забороняли, але вони все одно знаходили можливість це робити. Зазвичай не давали, не було голки. Голки б робили із кістки риби чи з якоїсь такої колючої рослинки, щоб можна було. Нитки виторочували вже з готового якогось одягу, і тканину вже по мірі можливості. Вони були не в самому таборі, а на поселенні їм вдавалося знайти, і вони вишивали. Одна з сорочок особлива тим, що вишита в борщівському стилі, каже жінка. Вони були з Борщівщини, зазвичай вишивали весь рукав. І як ми бачимо, вони хотіли на саме на цій сорочці показати ту приналежність до борщівського краю, коли на рукаві було багато вишивки. Після заслання родині Трачуків дозволили повернутися в Україну. Звідти вони привезли свої вишиванки, розповіла Галина Завіша. Там вони їх виготовили, але коли їм вже дозволили повернутися на Україну, вони нічого там не залишили. Всі сорочки привезли до нас, на Україну, додому. Вони ще в нас на Борщівщині одягали їх, ходили. І вже, щоб сорочки залишилися для наступних поколінь, подарували нам до музею у 2018 році. За словами Галини Завіші, окрім цих сорочок, Марія та Дарія Трачуки передали до краєзнавчого музею 6 вишитих рушників і 2 ікони. Ірина Моргун, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.